віконцем вікна розквітає, небо повниться першим дощем, а я стою і нарізую сало величезним кухонним ножем. Ніж в руках ходить методично, і чомусь пригадалось мені безневинне оте, симпатичне, ніжне тіло цієї свині. Проминуло життя, ну хвилину. Ніхто ніжним словом не зігрів. Що ж ти бачила, бідна скотина? Лиш корито і засраний хліб. І тоді, як обрікши на муки, хтось втромив тобі в серце ножа, ти збагнула, що люди – тварюки. І твоя відлетіла душа. Де ж тепер ти, моя бджілко? Ти далеко, у своєму свинячім раю. А я на кухні сиджу, п'ю горілку і тебе потихеньку жую. Та не горюй, Матрьона Кабанівна. Ну, на я не розумію. Я ж не злодійка, ні, я не вбився. У мене друзі, робота, сім'я. Та яка ж я, блін, українка, якщо сала не їстиму я? І то правда, не горюй, така вже доля у тої свині. А нам доля їх їсти, свинюки. Давай привітаємо нашого свята. Вітаємо всіх на нашому святі. Усім ми бажаємо міцного здоров'я і Божого благословення на мир, злагоду і добрі справи. Гарного настрою вам, хай пісня л'ється рікою, а сало буде горою. Українці люблять сало, ще й солоним огірком. А я свято якесь маю, то гуляю всім селом. Українці люблять пісню, що приніс.